злочинця на розп'ятого на хресті не було часу тоді. І він отримав спасіння. Вашої віри достатньо. Розкаятися і повірити. Просто повірити в добру звістку. Но війти в повноту життя на землі, знаєте, покаятись це ще не значить жити успішним життям християнина. Я багато років в християнстві був в депресії. В різних сривах емоційних, в різних переживаннях, в різних обідах. Хто знає, що таке американські горки? Горки американські, качелька така, атракціон. Ніхто не бачив. Така штука є. В нас в парку це не американські, це волинські горки. Вони веселі називаються, дійсно там весело. Воно скрипить, ти думаєш, зараз б'ється там, тут точно. Машина там, яка їй років вже 40, і вона там потрошки, знаєте, їде. Американські вони не такі. Знаєте, і коли камери ставлять, то ви бачили, які там лиця часом є такі передачі, де показують. От дуже довгий час в християнському житті я жив на американських горках. То я для Ісуса, то півроку не підходить. Блискавки летять. Реально. Як від свачки. Аж очі слів. Ісус говорить, через зусилля береться Царство Боже. Царство Боже всередині, де? Крім мурашки. Там щось теж є. Ну, в мурашки він казав вчитися працювати. А зусилля проявляти, борючись з гріхом, борючись з самознищенням, самокопанням в собі, чого я такий недостойний. Зусилля проявляти, що перше, Царство Боже всередині вас, говорить Слово Боже. Мир. Мир Божий, який понад усяке розуміння. Все, я буду спокійний, я прийшов до Христа, в книжці написано, я маю бути спокійним. Прийшов додому, там ще один такий самий спокійний. Разом в церкві були. Де мир? Де царство? Пекло вже в хаті. А якщо сіль звітріє, на що воно потрібно? Ну ви купили соль, принесли додому, запросили гостей, вони кажуть, дай соль. Ти достав, а вона не сюди. Ну чого вона буде на столі стояти? Кому вона, яку вона користь? Що ти селітри насильник? Чи що це таке? Людина попробує і виплює. Дорогі мої, я давно вже з цієї кафедри нікого не вчив. Я заглядаю в глибину себе, щоб залишитись достойним. Дуже вже при дверях близько приходу Ісуса Христа. Дуже близько. Це вже не може отрицати навіть самий запеклий атеїзм, який дивиться навколо з прапором червоним, з ідеалами і каже, слухайте, навколо якийсь кінець світу. Біда. Зойки. І так далі, і так далі. Причина – байдужість і лінь людська, яка поглинає сьогодні всі сфери суспільства. Перше – це байдужість до всього справжнього. Так мало людей хочуть слухати сьогодні розумне щось. Так мало людей сьогодні хочуть щось пізнавати. Навіщо вчитися, якщо можна купити? Купити диплом, купити місце роботи. Знаєте, тільки совість не можна купити. Вона не купляється, вона тільки продається. Ось така штука. Радість внутрішню не можна купити. Мир з дружиною, з чоловіком не можна купити. Єдність церкви не можна купити. Очі, в які ти дивишся, і вони тобі відповідають взаємністю, а не отак. Знаєте, і бігають, як шарніри там. Я тебе люблю, очі. В Біблії ж написано, це зеркало душі, з ким ти жартуєш. Ти спочатку приведи в порядок глазні яблука, потім приходь будемо цілуватися. Обнімати. Ну так, щоб я відчув, рата обнімати.
сестру обнімаю. Ми на одній волні, да, ми на різних духовних рівнях. Те, що проповідував брат Павлік, я можу з відповідальності, я не буду говорити, скільки цей чоловік жертвує і всього, щоб йому не було незручно, бо я знаю, йому буде незручно. Він дуже скромний. Павлік, який проповідує. Він має право про це говорити. Тому що його рівень віри набагато вищий, ніж мій рівень. Віри. Павлік вже говорив. Миловство, ти вибач, я не буду називати цифри всього остального. Я знаю твоє серце і твоє життя. Тому мені приємно, коли такі люди проповідують. Бо вони так живуть. Це його рівень віри. А я відверто говорю, в мене в пожертвах нема такого рівня віри. Ну в чомусь іншому є. Мій рівень віри. У вас є свій рівень віри. І це нормально, тому що не всі філонери. Раз галстуки, і ми всі вже рівні. Ні, в християнстві не так. Поки ми дійдемо до пізнання віри, найбільший будь всім рабом і слугою, знаєте, треба потрудитися в цьому. Без праці нічого не буває. Навіть приказки є, без труда ж чого. То тільки дурний ім'я. На халяву все время. На цьому ми виховувалися, наша психологія. Вискочила риба і давай її доїти по всій програмі. Ну насправді. І коли я торкнуся сьогодні частично тільки перших процесів того самого основного в житті, що має бути у нас на першому місці, це взаємовідношення з Богом. Я знаю, перше в моєму житті це Бог. Це правда. Це правда, це його взаємовідносини. Ця сфера на першому місці. Ця сфера потребує величезного труда. Величезного труда. Не може християнин, який не молиться, бути християнином. Це нереально, це неможливо. Без молитви немає нічого. Це огромний труд. Молитва – це труд. Можуть бути в нас переконання, що я християнин. Може десь живріти невеличка віра, але якщо в нас немає постійного процесу молитви, ми будемо залишатися на самому низькому щаблі нашої віри. Тобто, ми будемо жити тільки в емоціях. Но ми ніколи не візьмемо цю висоту Божого миру, Божого царства в своє життя. У мене є багато потрясінь сьогодні, є багато випробувань. І я вчора свідчив, коли ми співали, молилися зі служителями. Я не знаю, в мене мир в серці. Мир. Так, є подразники, де я ще, можу розізлитися із-за якоїсь речі. Але я дуже сильно тружуся в цій сфері і прошу, Господи, Господи, хай мої уста краще наповняються вдячністю, а не сміхотворством. Хай мої уста наповняються просто благоговінням перед Тобою, смирінням. Я тружусь в цій сфері. Но друга сфера, про яку я буду сьогодні говорити, вона рівноцінна. Вона рівноцінна, чим перша. Вона рівноцінна, яка потребує огромнішого труда, колосальнішого труда, в якій християни допускають найбільше помилок сьогодні, найбільше ранима, найбільше чутливо. Це сфера християнського шлюбу. Це тема. Християнський шлюб. Не брак. Не нравиться мені це слово. Брак, ми розуміємо, воно має два значення. Брак, як брак таковой, взаимоотношения мужчины и женщины, и брак, як те, що треба викинути в сміття. Зачастую наші шлюби сьогодні так і виглядять. Ти скажеш, не наші, ваші. У нас все бодрячком. Не вбили один одного, та слава Богу. Господь, дай мудрості нам. І Духа Твого. Кожному, на якому ти рівні сьогодні не залишався, і на якому він є, Господи, я молю Тебе, щоб ця тема усвідомлення прийшла і в моє життя, якої праці ти потребуєш особисто від мене, щоб мій шлюб був благословений. Давайте скажемо це слово благословений. Благословений. Пояснення коротке, яке я вичитав в одному із словників. Успішний у всіх сферах життя. Що є в шлюбі в нас? У взаємовідносинах це спілкування. Раз. Є таке?
Тож ми, коли одружуємося, то ж кожен ставить, ну не просто так, ну дехто дасть переляку, не поняв, що случилось, ну скочив, вийшло. Є і такі. Не вдумав ситуацію. От воно закрутило ниже пояса. Время прийшло. А потім? Але не йду. Ну, то друга ситуація. Сфера спілкування. Знаєте, я собі виписав такі речі. Як більшість сьогодні проходить шлюбів, і як, на жаль, був розрушений мій. На жаль, це сталося, я знаю, про що я говорю, це проблемно, це страшно, це боляче і так далі. Але слава Богу за Бога, який все відновлює, якщо не хоче, і дає нам нові можливості. Я дуже переживав. Я навіть посидів. Волосся раніше вивалилося. Відновилася, себе немає. Одна людина в житті як багато міняє. Одна людина безсонні ночі, депресії, розлад психіки. Одна людина. І одна ж та сама людина повне встановлення. Повний спокій, повна захищеність. Яка велика різниця. Чому? Хтось трудиться в цій сфері. І іменно про мурашку сказано. Іди подивися, вона трудиться. Але я зараз вернуся до того, як я собі побачив схему, як сьогодні проходить більшість шлюбів. Спочатку любов. Ну, як основний чинник, що об'єднує людей, люди відчули, що десь прокинулася в них любов. Вони ще не знають, де вона прокинулась, але десь вона там бурлить. Десь вона забурлила. Ну, відносно цього стався. Так? На рівні інформації, поспілкувались, вирішили, будемо жити разом. Шлюб. Наступне. Кожний шлюб має випробування, правда? Прийшли випробування. Все. Випробування нижню частину не задіяно. Основно емоції, розум, серце, вся ця штука. Руки в кінці кінців, щоб заробляти. І так далі. Розчарування. Я не знала, що ти такий. Откровення номер раз. Чоловік, коли змитий, зранку, не той запашок уже. І я не знав. Хоч ми спільні труднощі. Це ввод в тему, наступний раз буде набагато все серйозніше, не так весело. Але шлюб має бути веселий. Якщо ви зі мною, скажіть мені. Я бачив іноземців, які приїхали 76 і 78 років. Прожили в шлюбі більше 50. В обнімку, один одного цілують, разом в церкві Бога прославляють. Діти, внуки, правнуки. Все працює, все класно. Знімаю шляпу, падаю на коліна. Високий рівень. Закриваю рот при таких людях, я прошу не послужити. Будь ласка, скажіть мені, що я послухав і буду мовчати. Чому я взяв цю тематику і взяв дерзновіння сьогодні вийти? Я давно, ви пам'ятаєте, не говорив з цим. Я був поранений. Я шукав відповідь. Сьогодні, щоб бути чесним, і тут є дружина, і сказати, чи я щасливий собі в шлюбі. І чи сказати, що всі сфери нашого шлюбу є благословенні, тобто успіх там є у всьому, я не буду лицемірити, не у всьому. Той успіх, якого б я хотів би мати. Але я можу сказати, я щасливий з тим. Ванівна, а ти помахай мені. Помахай, я сміх нормально. А попробуй не помахай. А моя помахає. Ні, друзі, вона якби не хотіла, ви не знаєте її шармівський. Ні за що не помагала. В кожного з нас є свій ангельський характер. Ну, у всьому уступлю, в цьому. Знаєте, є такі вперед люди. І кожен із нас має свій вперед. Це не важко поступитися. Хоча поступка і умолення – це Божий принцип, щоб підняти нас в нашому шлюбі.
Якщо я поступився чимось, я попросив пробачення, я ні в якому разі не програв. Я поступив як християнин. Від цього шлюб не відходить в сторону. Він поєднується. Но Біблія каже, зрозумійте, дорогі мої, праця – це основа любої країни, любої нації, любого народу, в тому числі християнина, щоб був успішний результат. Щоб був якийсь результат. Не можна нехтувати як взаємовідносинами з Богом, бо буде занепад, так і взаємовідносинами в шлюбі. Бо за розчаруванням приходить або безрадісне існування, я його називаю одиночеством двоє, безрадісне існування. Тобто, йдеш додому і перед тим, як зайти в двері, тобі ще хочеться зайти до друга, позвонити до нього, або прийти так, коли вже він чи вона спить. В суботу обов'язково хочеться, щоб визвали на роботу, або хоча б на рибалку. Ну, куди не було, аби не вдома. Отакі от речі. Отакі речі, коли вони проходять по долі людській, уже сам шлюб, сам характер, сам задум Бога з'єднати двох людей і зробити з них одне ціле, і не просто зробити одне ціле, яке тріщить по швам, а яке насолоджується гармонією і з кожним роком стає все цілішим, цілішим, цілішим. Це задум Творця. Ви зі мною? Ну, хто ще не одружений, ви не скучайте, у вас все впереді. Принаймні зараз буде інформація. Правда? Притчі 26 розділ, 13-16. Там сказано, що лінивий вважає себе мудрішим за 7 мудреців. Притчі 19-15 говорить, що лінь погружає людину в сумливість, а наслідок це голод. Притчі 21, 24, 26 говорить, що у ледаря дуже багато бажань, але кожен з них є. Чому? Тому що він не хоче прикласти до того ніякого зусиль, щоб здійснилося хоч будь-яке його бажання. Це все рівно, щоб бажати, щоб на твоєму дереві наросла панка кілька. Це глупість. Можна бажати, можна вірити, можна навіть молитися, Господи, зробити. Ну навіть якщо сьогодні Господь не благословить погодою, і бджоли не вилетять і не почнуть запилювати квітки на дерева, ми можемо забути, що це лишнє явно, натурально, не виклик. Хтось там обмазаний фосфором чи чимось може ще випробувати. Я вірю, що Бог благословить бджілок трудитися. Ви знаєте, скільки бджілка трудиться, щоб дати 1 грам меду? Декілька десятків тисяч разів їй треба полетіти на квітку і вернутися назад. Декілька тисяч десятків разів. Я Валера Мажар займається пасікою, він не дасть. Воно диявол, читати деяку. Щоб 1 грам був цієї корисної продукції. Ви уявляєте, який це колосальний труд? І коли ми йдемо, ми не хочемо купити меду з цукру. Ми хочемо купити з натуральних компонентів. Для чого ми його купуємо? Тому що там всі мікроелементи, які потрібні нам для здоров'я, є в тій квітці, в тій землі. Те саме точно з нашою духовною працею. Ісус не відміняв ніколи постанову, по чому пізнають, що ви учені. Є різна мотивація. Але є завжди ті, які шукають і спрагнені правди. Прийдіть до мене спрагнені правди і ви насититесь. І це може бути тільки в церкві, яка знає Христа. І яка саме в цьому трудиться. Тому що нам не притаманно це бажання любити один одного. Більшість християн навпаки приходить і відразу б'є на дверях табличку. У цій церкві любові нема! Бам-бам-бам! Хоча людина забуває, що вона є частиною тієї церкви. І якщо немає, це тому що нічого ще не віддало землю. Воно тіче тільки через працю. Це тільки тіче через працю. І ця праця дуже невдячна. І ця праця така низька. І ця праця така, яка заставляє. Ну, вибачте, ми похвалюємося. Я сьогодні бички там набирав і пачки біля на вулиці. Це неприємно.
Ну, хтось тут, знаєте, люди стоять перед служінням, ви бачите, стіни там помалювали. Ну, хороша реклама в церкву заходити. Так? Балончиками все помальовано, я не знаю, ну, як трущоб. Понакидували там, бичків понапльовували. Я прийшов, не гарно, неприємно просто. От приблизно та сама праця, служіння один одному, вона потребує таких часто душевно не дуже приємних моментів. Смиріння і єдність в шлюбі потребує уступчивості і у цих моментів. Часто не виясняти, хто і за що повинен відповідати, а просто закатувати рукава і в безмов'ї робити щось. Робити для того, щоб зберігати гармонію стосунків, для того, щоб зберігати задум Творця, просто трудитися в цій сфері і трудитися. І коли щось не виходить, ви думаєте, у всіх виходить, у всіх відразу вдалий шлюб? Ні. Не відразу. Спочатку все йде приблизно однаково, або навпаки все дуже йде добре довгий час, і люди взагалі зусиль не проявляють. Знаєте, як є благодать спасіння. Покаєшся, і ти летиш. І тобі ніяких зусиль не треба, ти і так всіх любиш. Но потім ти починаєш помічати якусь неправду. То тебе служитель якийсь починає подратовувати, то ще там щось стається. Ну щось стається. То вже якесь недовольство стається, то якесь, ти починаєш щось бачити по-іншому, дратуватися. Ага, все, ця церква нікуди не годиться, пішов я далі. Починається по-різному. І можна так і не зупинитися. Ну в якийсь момент ми йдемо, ми розвиваємося, ми дивимося в собі, які проблеми. Я прекрасно розумію, чому в мене було стільки проблем духовних. Я дуже був максималіст, я дуже ставив великі цілі мене. Але на початку повір. Так само в багатьох шлюбі. Спочатку повір. Але проходить рік, 2, 5, 7, починається тоді випробування. Тобто, а людині не притаманно трудитися відразу, коли все добре. Хоча Господь говорить нам, Духом Святим, щоб навіть в ті часи, коли нам дуже добре, ми трудилися. Ми вникали в певні закони, які є між нами і між нашим Творцем. В кого є Біблія, я буду закінчувати, Відкриття, вже Новий Завіт, 4 розділ. Книга Відкриття, наїдемо, хто бистренько знайшов. Я вам скажу перший пункт успіху християнського шлюбу і на що ми повинні бути націлені і за що ми сьогодні помолимося. Потім буде ще декілька пунктів, так як час у нас закінчується. Ну, зараз питання до вас, щоб ви собі дали відповідь, хто знаходиться в шлюбі. Щоб кожен сказав, а для чого мені сім'я? Так тихенько опустив голову собі і подумав. Для чого мені моя сім'я? Якщо ви почнете, що більшість того, про що ви зараз думаєте, направлено на вас, ви це влаштовує. Я маю від цього якусь користь, може я про це мріяв і так далі, і так далі. Це вже певні проблеми, певні дзвіночки, сфери, які потрібно буде включатися, молитися і працювати. Знайшли ви Відкриття 4:11? Достойний ти, Господи Боже наш, прийняти славу, честь і силу, бо Ти створив усе, і волею Твоєю воно існує і створене. Якщо в мене вже сьогодні є сім'я, так сталося, що вона є. За нею стоїть хтось, хто створив її. Волею Твоєю створено все і існує. Моя ціль. Неважно, що було колись. Забудьте про колись. Давайте про сьогодні. Давайте разом молитися і приймати рішення. Що було колись? Може була образа, може було щось невдале в житті, невдалий опит в шлюбі, може він другий. Неважливо. Може навіть і те. Хіба Господь, Він милосердний Бог. Хіба не розуміє кожне серце. Хіба хоче Він принизити нас і опустити на якийсь рівень, чи не за те Він страждав, щоб ми не принижували себе, якщо в нас сьогодні не дуже вдалий шлюб. І нам хочеться його так від всіх заховати в шкафчик і сказати, знаєте, трогайте все, тільки це не трогайте. Отут оголене моє серце. Кожен раз, як ви його трогаєте, ви трогаєте
моє тіло без шкіри. Воно болить мене. Хочу, щоб Господь сьогодні помазав оливою болюче місце. І основою того, про що ми будемо молитися на кінець, це є бажання в нашому шлюбі прославляти Творця і догоджати йому. Прославляти Творця через наш шлюб і догоджати йому. Якщо ви хочете догоджати чоловікові, то спочатку навчіться догоджати йому. Якщо чоловік хоче догоджати жінці, то спочатку навчіться догоджати йому. Чому? Тому що всі ми є по природі люди грішні. І час від часу в нашій природі проявляється егоїзм. І якщо ми хочемо догоджати йому, в нас буде сила пробачити тому, хто поруч з нами, і покрити все, навіть зраду. Дозвольте сказати і про це. Навіть зраду. Любов'ю. Вилікувати і мати найуспішніший шлюб на цій землі, навіть після великого, грандіозного потрясіння. Чому? Тому що ним все створено і існує. І в ньому є повнота сили дати нам силу. Все зруйноване почати відбудовувати. І щоб досягати цього, я читаю останнє місце Писання Єфесян. Якщо ми з вами будемо жити в правді та в любові, то ми в усьому будемо зростати у того, хто є головою церкви. Тобто в Ісуса Христа. Дивіться, який рецепт. Якщо ми хочемо мати святість нашого союзу, нашого шлюбу, говоріть один одному правду і живіть в любові. Або в іншому перекладі. Говоріть правду з любов'ю. Це нелегко. Згадаємо Мажар. Вони трудяться. Но зато, якщо в цих сферах ми почнемо трудитися, результат не заставить себе чекати. Ми будемо мати ознаки того, про що і говорить Господь. Благословення у всіх сферах нашого життя. Брат Павлік, він правильно сказав. Це приходить не відразу. Це приходить не сьогодні. Якщо щось не виходить, сьогодні обов'язково вийде завтра. Набратися терпіння, закачати рукава і трудитися. Амінь. Давайте встанемо і прославимо Бога. Сьогодні